Зараз з експертами обговоримо те, що сьогодні відбувалося в інформаційному просторі з точки зору саме газового питання. Зі мною в студії енергетичний експерт Микола Осокін. Пане Миколо, вітаю вас. Добрий вечір. Також з нами на скайп-зв'язку енергетичний фахівець Ольга Кошарна. Пані Ольго, я вас вітаю. Вітаю. Ми почнемо з того, що сьогодні пан секретар РНБО Олексій Данілов заявив про те, що ми можемо надавати Європі додаткові потужності в розмірі 55 мільярдів кубів газу. Пане Миколо, як ви оцінюєте таку пропозицію секретаря РНБО? Ну, технічно, дійсно, наша газотранспортна система може цей обсяг газу транспортувати. Єдине тут це, наскільки я знаю, Данілов запрошує саме енергетичні компанії Європи, щоб вони приходили, забронювали ці потужності і транспортували російський газ. Єдине питання, що «Газпром» поки що не відповів на це, на цю пропозицію. І в даному випадку він не планує додаткові заходи через ГТС України постачання газу. Тобто питання в тому, чи буде в Україні ця можливість, так, поки що? Можливість є, технічна можливість є. Зараз ми прокачуємо 40 мільярдів газу, а потужність більше 120 мільярдів. Ну, це в найкращі роки було. Тому я думаю, що це можливо технічно. І всі ці заяви про те, що в нас там якась дирява труба і тому подібне, вони є лише політичними заявами, бо ГТС поки що працює нормально. Але ви ж кажете, що ми маємо почути точку зору «Газпрому» в даному питанні. Ну, бо він є поставщиком товару. Ось. Якщо не буде товару, то не буде що прокачувати. Тому тут повинен бути якийсь, тріумвірат. Тобто повинен бути покупець і повинен бути той, хто продає цей товар. Якщо не буде продавця, то не буде що транспортувати нам. Тобто ще ми маємо певним чином домовитися з «Газпромом» у цьому європейські, напрямку. Та, чи європейські партнери, можливо, в них краще вдасться в цьому напрямку. Я згадаю також, що регулятор НКРЕКП сьогодні заявив, що не буде все ж таки продовжувати заборону щодо імпорту електроенергії із Російської Федерації та Білорусі. Пані Ольго, як ви все ж таки ставитеся до такого рішення, такої позиції регулятора? Це означає, що ми будемо чимало знову ж таки імпортувати, я так розумію, але чому саме про Російську Федерацію і Білорусь йдеться? Тому що я пам'ятаю, що розроблявся план щодо імпорту там з Румунії, зі Словаччини. Состоялся уже аукцион сегодня, и результаты известны. То есть межгосударственное сечение 900 мегаватт распределено между НАЭК «Энергоатомом» 885 мегаватт и компанией Energy Community. Поскольку НКРЕ не приняло решение о запрете, то такой вот уже аукцион состоялся, результаты известны, они на сайте «Укрэнерго». Почему НКРЕ приняло такое решение? У нас катастрофическая ситуация с накоплениями угля на складах тепловых электростанций и ТЭЦ. В понедельник было на ТЭЦ, на наших, 586 тысяч тонн вместо 3 миллионов, которые по графику. В прошлом году в это время у нас было 2,5 миллиона тонн. Поэтому катастрофическая ситуация с накоплением угля и перспективы неясные с импортом по высоким ценам, они привели к этому решению. Но я хочу обратить внимание, что вот «Энергоатом», который в принципе сам генерирует электроэнергию, будет покупать фактически у своих конкурентов. И здесь пока не ясно, по ровному графику будет покупаться или в пиковые и полупиковые часы. Потому что если по ровному графику будут покупаться, у нас есть ночные провалы потребления электроэнергии. И утренние, и вечерние, когда пики. То белорусская электроэнергия будет вытеснять из базы сам же «Энергоатом». То, что ездили представители «Энергоатома» в Беларусь на переговоры с «Белэнерго», это Хартмут Якоб и зам директора по юридическим вопросам «Энергоатом Трейдинг», с 11 по 13 число. И министр Галущенко делал вид, что он не знает, что такие переговоры были. Это говорит о том, что они ездили явно по поручению Офиса президента и самого министра. Просто министр в пресс-релизе от 12 числа говорит, что мы же ходатайствовали за запрет, поэтому мы не можем
это приветствовать. А на самом деле ситуация катастрофическая. И для того, чтобы избежать веерных отключений по плану там, промышленность и население, вот будет імпортуватися електроенергія з Білорусі поки. Але, пані Ольго, вибачте, що вас перериваю, але все ж таки ми ж пам'ятаємо попереднє рішення так, суду щодо ситуації з імпортом так, електроенергії. Це стосується саме початку цих самих аукціонів на розподіл міждержавних мереж так, Російської Федерації та Білорусі. І в даному випадку ДТЕК «Західенерго» виграло цей суд. І начебто в інформаційній так, спільноті серед фахівців почались заяви, що ми не зможемо все ж таки імпортувати в розрізі от такого рішення блокування так, цієї системи. Як ви бачите, наскільки тут впливовим є ДТЕК? Ну, начнем с того, что решение суда касалось запрета торгов на этот на сечение электронного аукциона. А торги сегодня состоялись по резервной процедуре. Это когда с конвертами. Это тоже предусмотрено. Поэтому и состоялся, это вполне законный был аукцион. Что касается ДТЭКа, ДТЭКу невыгодно, конечно, импорт электроэнергии из Беларуси. Мы пока не знаем, какая цена. Была информация, что сам вот этот сечение НАЭК заявил очень высокую цену первоначальную. Но потом вот по результатам выяснилось, что 601 гривна за мегаватт сечения предельная цена. А он выставил 1101. А вот. Поэтому ДТЭК всегда был против. И лоббисты боролись с импортом, который был у нас зимой, когда у нас тепловые электростанции пошли в аварийные ремонты. И потом кончилось тем, что и с углем, потому что с углем проблемы были зимой, потому что интенсивно очень работали тепловые электростанции из-за того, что НАЭК не мог вывести вовремя из ремонтов перед зимой свои энергоблоки в связи с некачественно проведенными ремонтами, не давало разрешения госатом регулировать. ДТЭК, конечно, против импорта однозначно. Так, що мав робити? Але в той же час, пане Миколо, ми пам'ятаємо, що з іншої сторони, так, в даному випадку, зі слів багатьох фахівців, єдиний вихід, зокрема, для Центренерго, зараз вже пані Ольга зачепила тему, так, вугілля, то зараз з вугіллям теж критична така досить непроста ситуація. І єдиний вихід для Центренерго – це купівля саме у ДТЕКу за дуже високою ціною. То не здається вам, що виходить компанія так великого бізнесу, так негласного так монополіста на ринку електроенергії, так і в питанні, зокрема, стосунків зараз з державною компанією, тут виходить, що зі всіх сторін, як то кажуть, оточили нашу енергосистему і виходить навіть свої там монополісти. Ну, в принципі, дійсно, проблема є, і вона дуже складна. По-перше, те, що Центренерго не має вугілля, це проблема не сьогоднішнього дня і навіть не цього року. В Центренерго немає своїх шахт, як того ж ДТЕКу, який за рахунок... Але такої ситуації все ж таки ми не бачили, як я пам'ятаю, з 2008 року. Ну, я вам скажу чесно, у мене є знайомі, які працюють в Центренерго, і вони казали про те, що вони все літо об'їздили всі компанії в світі і шукали на всьому, де можливо, купити вугілля. І в них це не завжди получалось. Остання купівля вугілля, яке було в Центренерго, це разом з ДТЕК. Вони купили, якщо не помиляю, 75 тисяч тонн, і половина йде в ДТЕК, половина в Центренерго. Ну, якщо взяти, що це дуже малий об'єм, і його, ну, точно катастрофічно не вистачить на проходження осінньо-зимового періоду. Тому оцей перетік з Білорусі і, можливо, з Російської Федерації – це той шлях, який, можливо, убезпечить нас від ядерних відключень. І то деякі експерти не впевнені в тому, що весь енергобаланс, який в нас є, скільки ми витрачаємо тої електричної енергії, в піки ми зможемо, як кажуть, не відключати електроенергію споживачів. І перший, хто від цього постраждає, це, звісно, буде бізнес, тому що спочатку відключаються підприємства, а вже потім вже йде населення.
Чи ви бачите зараз перспективу, як будуть допомагати бізнесу? Тому що сьогодні на газовому форумі, знаєте, дуже багато обговорювалося, як будуть допомагати там бюджетним установам, як будуть побутовим споживачам допомагати. Але все ж таки ми мали там інтерв'ю із закордонними, із українськими експертами, і я намагалася знайти відповідь, а як же будуть підтримувати бізнес? І поки що такої альтернативи, як там в Європі, там певні якісь дотації, грантові програми в Україні немає. Чи є ресурс це зробити? Тому що фахівці по-різному кажуть. Одні кажуть, що насправді зараз у нас є цей потенціал, як ніколи, а інші все ж таки не підтримують такої позиції. Ну так, потенціал стати більш енергоефективним і зменшити споживання. Ну, в принципі, ми також його максимально зменшили, як тільки можливо, з точки зору бізнесу. Так? Ті енергоємні підприємства вже точно по цій ціні, що газу, що електрики, вже працювати не можуть. Тому це залишки тих підприємств, які ми зараз можемо говорити. Але при певній ціні, дійсно, вони будуть зупинятися. Тих саме, як припортовий Одеський зупинився по тій ціні, який газу є, він просто не є рентабельним. І хімія взагалі в нас лягає при такій ціні газу. Всі інші підприємства, вони починають, як можливо, економити, переходити, можливо, на якісь, наприклад, якщо з газу, там, електрику. Так, але я знаю це. Я у вас питала про те, чи є якась все ж таки пропозиція і можливість підтримати зараз бізнес, аби от такої ситуації, як з припортовим, так, не було. Тому що ми знаємо, що хімічна галузь, вона дуже важлива для нашої держави, так? І інші підприємства, бізнес, вони теж створюють, зокрема, наповнюють наш бюджет в першу чергу, так? І тут треба про це мислити. Ви бачите цю стратегію? Дивіться, я читав листи асоціації, які зверталися до уряду про підтримку певних напрямків бізнесу. Але на даний час від уряду, окрім якихось заяв чи голослівних цих, ніяких конкретних шляхів підтримки бізнесу в Україну під час цієї енергетичної кризи я не бачу. А який варіант може бути з вашої точки фаховою? Це комплексне питання. Дивіться. Комплексне. Зараз обговорювалося, що можна внести зміни певні в законодавчі, так? Підвищити там ренту. Ми ще обговорювали з експертами інші можливості. То цей шлях взагалі як обговорюється зараз? Треба зробити все, щоб здешевити енергоресурси, які ми закуповуємо. Так? Є єдиний шлях, який нам запропонувала Російська Федерація, це прямі контракти з «Газпромом». І то там не зрозуміло, яка буде ціна. Це політичний ризик, який навряд чи піде наша влада стосовно того, щоб зробити ці прямі поставки газу «Газпрому». Хоча він обіцяє ціну меншу, ніж в Європі, яку ми зараз купуємо. Ви знаєте, головне, щоб не було так, як з Молдовою. Зараз ми офіційної позиції не чули так від «Газпрому», але вже «Нью-Йорк Таймс» написали про те, що ми готові Молдові надавати там дешевий газ, але взамін до цього, так, давайте за асоціацію в ЄС трішки затримуєтеся з певними європейськими цінностями. Добре, ми перейшли трохи до Європи. Також ми знаємо, що напередодні, так, вчора в другій половині дня було засідання представників країн, так, Євросоюзу, і тут склалася така не досить приємна ситуація. Країни ЄС розділилися на два табори. Одні, котрі вважають, що треба на рівні Європейського Союзу зараз якісь приймати рішення, аби владнати ситуацію з газом, так, на енергетичному взагалі ринку. Інші країни вважають, що цього не треба робити на рівні Євросоюзу, а треба на національному рівні кожної країни вводити ті обмеження, які необхідні. Пані Ольго, а яке ваше бачення цієї ситуації? До чого взагалі от такі певні різночитання веде Європейський Союз з точки зору енергетичного взагалі зеленого переходу, так і взагалі енергетичного благополуччя? Ну, во-первых, я считаю, что вот это вот энергетический зеленый переход и зеленая экономика, это преждевременно все было, все эти движения. То есть не были просчитаны движения, закрывались угольные электростанции, атомные электростанции. И вот кризис наступил, и выяснилось, что... Они начали открываться, так, пані Ольга, мы помнитаем новости. Вот. А кроме всего прочего, я считаю, что в теперешней ситуации каждая страна Европейского Союза будет выживать в одиночку. Вот это мое убеждение, и Союз тут не поможет, европейский. Там всегда же решения принимаются консенсусом. А сейчас ситуация настолько остра, что посмотрите на Германию.
Она решила достроить «Северный поток-2», и она движется в этом направлении, несмотря на протесты прибалтов, Польши и так далі, і України. А скажіть, будь ласка, пані Ольго, як вважаєте, от такі різні позиції, зокрема, певних країн, так, Євросоюзу, ми знаємо, що один блок – це там Німеччина, Люксембург, Австрія, Данія, так, і Нідерланди. Інший блок – це трохи більше країн, там Естонія, Італія, Латвія, Литва – саме цей блок країн. Чи не є всьому цьому причина все ж таки і також «Північний потік-2», який теж певним чином долю розбрату вніс між країнами ЄС? Ні, безусловно, вопрос з «Северним потоком-2» дуже такий спорний для багатьох країн і действительно, но то, что, допустим, некоторые страны, как Франция, будут помогать промышленности в этом кризисе, да, своей, там, из бюджета, то другие страны не могут это сделать, понимаете? И я думаю, что Украина будет среди тех стран, которые нашему бизнесу помогать не в состоянии будут, потому что у нас на великое строительство деньги идут в основном, понимаете? Поэтому бизнесу не стоит рассчитывать на бюджетную поддержку їх существування. Да. Добре, пане Миколо, на завершення буквально у нас декілька секунд залишилося. Знаємо, що сьогодні, зокрема, Мінекономіки Німеччини заявило про те, що насправді не бачать загроз безпеці газопостачання Німеччини та ЄС з точки зору запуску «Північного потоку-2». Але вони зазначили також, що з багатьма країнами консультувалися, з Україною – ні. Яка ваша позиція з цього приводу? Мали вони консультуватися? Адже от за асоціацією з ЄС, так, там прописано, що треба враховувати інтереси так і України в цьому розрізі. Дивіться, вони консультувалися з тими країнами, які є членами ЄС. І вони так подумали, що немає сенсу з не членами ЄС проводити ці консультації. Так, дійсно, там є посилання на підписання асоціації, там є певні норми, але я вам скажу чесно, вони є протирічні, і тому вони мають право не... Добре. Будемо далі це обговорювати. Вибачте, будь ласка, маємо завершувати.